У будівлі за адресою Артилерійська 2/2, у якій розташований дитячий садок, сталося займання. Це старовинний дім, побудований з червоної цегли більше 100 років тому. Очевидці вважають, що горіла електрощитова. Дітей вчасно евакуювали, постраждалих немає. Ну, ми прийшли з пацанами з універа покушати, сіли на лавочках, услышали странные звуки. Ну, решили поінтересуватися, підійшли, а тут дим йде, і ми одразу дзвонити в пожарну. Ну, жінка сказала, що пожарна вже визвана. 113 років цьому дому. Проводку ніхто тут не робив. Було 6 президентів, і ні один президент тут нічого по тих людей не побеспокоївся. От що я такому можу сказати. И все упирается в что? Все упирается в деньги, потому что нет денег сделать ремонт этому дому, электричество. А ну 113 лет, представьте себе.